Доброго дня, мене звати Олег. Я сьогодні хочу розказати про функцію HTC Sense, коли екран одночасно заблокований та розблокований. В режимі заблокування натискаємо на кнопочку на телефоні, появляється список гаджетів та кільце. Перетягуємо потрібний нам гаджет у кільце, відповідно він активується. Коли ж нам потрібно повністю розблокувати телефон, достатньо перетягнути кільце на центр екрану та відпустити. І ми можемо користуватися усіми функціями телефону. Я рекомендую HTC Sense, коли екран одночасно розблокований та заблокований.